Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю, тож ми будем брати яму, тож ми будем брати яму. Ей, вимируть ми, чужі люди, вимируть ми, чужі люди. Це не жаль ти, мамко, буде, це не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. І плине кача по тисині, плине кача по тисині. Зараз я запрошую сюди Діму, і він розкаже трошки про причини, через які звичайна зустріч перетворилася на одну з наймасштабніших революцій 21 століття. Діма. Де Маша? Маша знає, де Діма.